Швидкі супи, вітамінні чаї та енергетичні смаколики готують для захисників у кулінарній сотні у Кропивницькому. Більшість волонтерок – переселенки. Щодня тут обговорюють новини, діляться емоціями та підтримують одна одну. Петрушку чистимо, що ж ми робимо. Будемо загружати в цю шарку, сушити. Це мені дає все, тому що я тут одна. І люди поруч, і якусь я, вроді, пользу приношу, недаремно живу. Так що це майже все для мене зараз. Після того, як підготують заготівлі з овочів, завантажують їх в сушарки. Солодкий перець і цибулька. Досушуємо, щось вона вчора не досушилася трішки. І тут капуста. До висушених овочів додають крупи та спеції, фасують все у зіп-пакети, до кожного вкладають рецепт. Сухий суп варто залити окропом. Один такий пакет розрахований на 14 порцій. З 2014 року волонтери розробили з десяток авторських рецептів. Це новий капусняк запорізький. Основні інгредієнти в нього – буряк. Ну, як завжди, морква, буряк, картопля, пшоно. Капуста, ну і спеції. Є в нас свої ізюмінки, але ми про них нікому не розповідаємо і у рецепти не пишемо, щоб це так було смачно. Суп Байрактар, який ми 3 місяці назад придумали. Спочатку повномасштабного вторгнення волонтери приготували понад 5 тисяч таких наборів. Хлопці у захваті, які були раніше, так і зараз. Дуже приємно, просто за 9 років в мене, звісно, дуже багато хлопців. І зараз пішли нові хлопці, і мої знайомі, і наші друзі, і куми, так, ну ви самі розумієте. Тому приємно, коли дзвонять хлопці і кажуть: «Ой, Наталі, бачили твої супи, вообще це взагалі бомба». На фронт відправляють інші смаколики, а також чаї, дощовики, теплі речі та цигарки. Таїсія, переселенка з Костянтинівки, плете для захисників сітку. Я сама вчитель, і на будь-якому фронті є мої діти. Я надію, що моїми руками я їх захищу. Оце осіння. Потім буде більше. Це осіння, ще ж зелені багато. А потім буде жовтіша, а потім буде біла. Ну, я сказала, що до білої я буду вдома, а хлопцям вона не знадобиться. Ну, може, маленькі там сітки зробимо, щоб кордон захистити. Для готівлі волонтерам необхідні різні крупи, зокрема, гречка, рис та сочевиця. Постійно збирають її томатну пасту у стіках, спеції, чай та печиво. Підтримати волонтерів можна і фінансово, за номером картки, яку ви бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.